Якщо ринок нерухомості зміг пережити карантин, то ринок пасажирських перевезень і досі у нокауті. В Україні масово закриваються автовокзали. Приміром, в курортному Прикарпатті з півсотні станцій зараз працюють лише 7. І от на цьому тлі активізувалися нелегали. Вони готові возити навіть за кордон. Та чи безпечно сідати в такі маршрутки? І чому закрились офіційні автовокзали? Про все розкаже моя колега Жанна Дучак. Ховаючись від дощів, пані Ярослава пильно заглядає у вікна проїжджаючих. Якщо ринок нерухомості зміг пережити карантин, то ринок пасажирських перевезень і досі у нокауті. В Україні масово закриваються автовокзали. Приміром, в курортному Прикарпатті з півсотні станцій зараз працюють лише 7. І от на цьому тлі активізувалися нелегали. Вони готові возити навіть за кордон. Та чи безпечно сідати в такі маршрутки? І чому закрились офіційні автовокзали? Про все розкаже моя колега Жанна Дучак. Ховаючись від дощів, пані Ярослава пильно заглядає у вікна проїжджаючих повз неї автобусів з надією побачити знайомий вказівник на Велику Торю. Коли приїде транспорт в рідне село, жінка точно не знає. Каже, запитала б та ніде. Єдину автостанцію в місті ще торік закрили. Де дізнається графік, де купляєте квитки? Ніде, шоферу даємо. А графік де дізнаєтесь? Шоферу. Якщо сюди прийшли? А я чекаю на автобус. Ну так, може, до цілень чекати? Може, як буває. Автостанція в долині споконвіку знаходилась ось у цьому місці. Тут були каси, вбиральний зал очікування і розклади руху всіх автобусів. А ще постійний натовп людей. Люди возмущаються, люди ніякої інформації не мають, нічого. От є приїжджі, що людина не орієнтується, от, наприклад, місцевості. Звідки не знає, куди їй звернутися, куди. Без автостанції нині не лише долина. Їх масово закривають по всій області. За останні 20 років з майже півсотні залишилось всього 7. Цьогоріч зникло відразу 5, зокрема і в курортній Яремчі. Вони були абсолютно корисними, вони були потрібними пасажиру, але в якийсь із моментів пасажир перестав користуватись. Куди поділися пасажири? Давайте розбиратись. Перше червоне світло на автостанціях загоріло торік. Локдаун зупинив майже всі автобуси. В рейси мали право виходити лише ті, хто перевозив медиків, рятувальників та робітників життєво важливих підприємств. Але паралельно з ними на дорогах з'явились і нелегальні перевізники. Вони не дотримувались карантинних обмежень і возили усіх без винятку пасажирів. Головне, щоб люди платили гроші. Коли вже ця система працює не один місяць, люди вже звикають. По-друге, транспортний стоп-кран увімкнули, коли карантин послабили. Нелегали не лише не зникли з доріг. За неофіційними даними, за останні півтора року їхня кількість зросла щонайменше втричі. І це добре видно на будь-якому автовокзалі. Ми на центральній АЕС Прикарпаття. Один за одним заїжджають рейсові автобуси. В салонах майже немає пасажирів. Через те, що нелегали їздять, і то багато їх. Розумієте, тільки на надвірну десь гусиків 14. І ніхто з цим не бореться. Щоб отримати офіційний дозвіл на перевезення людей, власники автобусів беруть участь у конкурсах, офіційно сплачують податки, транспорт регулярно проходить техогляд, водії щоранку перевіряють медики. Нелегали ж обирають коротший, але значно небезпечніший шлях. Ні медиків не проходять, предрейсові медосмотр нема? Нема. Податки не платять? Не платять. Ну, нічого не. Взяв всі і поїхав. Їздять. Я так далі підозріваю, що там і категорії в них немає. Тож перевезення пасажирів має бути категорія Д. Лише у Івано-Франківському нарахували щонайменше 3 стоянки таких нелегальних експресів. Одна з них буквально за крок від центрального автовокзалу. Добрий день. Ви водій цього автобусу? Добро. Що? Що? Сказали звідси, я звідси. Власне. А де люди придбають квитки на ваш рейс? Де можна придбати квиток на ваш рейс? Я не знаю. Це не до мене ще. Куди їдете, розкажете? Додому їду. Додому? Додому їду. А ви пасажирів везете чи? Ні. Це все ваші родичі? Мій родич. А кого везете? Всі знайомі. Але що найгірше, пасажири розуміють, що зайшли в салон до нелегала. Однак проблеми в цьому не вбачають. Ви не пускаєте, ви квиток брали на цей автобус? А на цей автобус квитки не дають. Їду кожну п'ятницю. І завжди купляєте квиток? Ну, по-всякому є.
А як по-всякому? Інший випадок. Варіант це який? Вам цього треба? Розумієте, що без квитка ви не захищені. Якщо, дай Боже, щось станеться. А з квитком захищено? Квиток – це є посадковий талон, це є гарантія, це безпека, це якість. Тобто, якщо настання страхового випадку, це ж він може звернути страхову компанію. Проте люди нехтують власною безпекою, бо в нелегальних перевізників, як правило, дешевший проїзд, але й гарантій жодних. І через це замкнуте коло страждають не лише ті, хто їде в село чи повертається до міста. Транспортний колапс зістався й міжнародних рейсів. Віталій разом із сином їде в Прагу, та після закриття автостанції в долині придбати квитки за кордон майже неможливо. Купити білет нам квиток потрібно. Ми мусимо дзвонити на різні, шукати лінії по телефоні і тоді зв'язуватися. І тоді може бути нема місця такі і випадки. Плюс-мінус, що ці, що продають квитки, типа вони наварюють на цьому гроші і посилають людей, пакують в автобус. Цими телефонами рясніє інтернет та оголошення мало на кожному стовпі. Так звані телефонні касири навчили заробляти на транспортному хаосі. Наприклад, вам потрібно доїхати до Праги. Хай і нелегальний, але такий автобус є. Але вам швидше за все ж скажуть по телефону, що його немає. І порадять сісти на бус до Варшави, а вже в Польщі шукати рейси до Чехії. Які автобуси платять гроші на касі? І вона, туди продає більше білетів. Ловити транспортних нелегалів в Україні має «Укртрансбезпека». Її спеціалісти можуть зупиняти автобуси. І якщо виявлять порушення, виписувати штрафи. Це незаконне перевезення – 34 тисячі гривень. Це на папері. Але в реальності, коли ми намагалися з'ясувати, чому в туристичному Прикарпатті такий транспортний хаос, нас скерували в київський офіс і порадили написати запит. Журналісти це називають бюрократичним футболом. Зрештою, за кілька днів нам таки надіслали ось таку формальну відписку. Написали, що цьогоріч інспектори провели 700 рейдів. Виявили аж 35 порушників. Цими рейдами на весну зацікавились наші колеги з одного з інтернет-видань. Приїхали в Коломию. Дійсно, обіч дороги стоять працівники Укртрансбезпеки. В кількох метрах від них зупиняється нелегальний перевізник. Підбирає пасажирів і спокійно їде. За словами експертів, до карантину щороку на ринку пасажирських перевезень крутилось близько 100 мільярдів гривень. І значна частина цих грошей йшла повз каси, а отже не у бюджет. Жанна Дучак, знову «Автонас», подробиці тижня, телеканал «Інтер».